Автомобільна дорога H08 Бориспіль-Кременчук-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь має державне значення. Тобто опікуватися нею мусить не місцева влада, а саме державні служби. Однак проїжджа ділянка залишається без уваги відповідальних держслужб і перебуває в жахливому стані. Вже не раз і мешканці села Піщани, і небайдужі активісти висловлювали думку про відсутність належного асфальтованого покриття. Дорога погана, машина ламається. Я живу якраз вдоль дороги, то скажу, як повітряна тривога, кажеться, чи прильот, чи проїхала фура. А так, чекаємо, може будуть ремонтувати. Без мату нічого не скажеш. Я думаю, скаже кожен водій, котрий проїхав по цій дорозі хоча б раз. Ну як, ну тут канава на канаві, по коліно канави і по канавах їхати. А ремонтувати, це зараз такі ціни стоять, ну це просто жах. Про абсурдність ситуації також зазначає і народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Стан цієї дороги, особливо на відрізках від Кременчука до Липового та від Кременчука до межі з Кіровоградською областю, неймовірно жахливий. Вона практично зруйнована. Державні служби, які відповідають за утримання дороги, самоусунулися. А тим часом цілий регіон опинився на межі логістичної катастрофи, від якої постраждають усі – мешканці міст і сіл, підприємства, волонтери і, що найголовніше, військові. Розуміючи усю серйозність завданої шкоди, нардеп Юрій Шаповалов вже подав відповідні документи до структур, які мають вплив для вирішення ситуації. Направив ряд депутатських звернень до уряду і Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Вимагаю негайно почати ремонт дороги H08, а також назвати і покарати винних, які допустили такий її стан саме в межах Кременчуцького району. Бо ситуація справді нагадує свідому диверсію чи саботаж. Маємо надію, що в майбутньому часі ситуація вирішиться і мешканці Піщаного та усі учасники дорожнього руху матимуть приємність користуватися відремонтованою дорогою. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.